11 тисяч правоохоронців у день виборів охороняли порядок на Дніпропетровщині. За словами поліцейських, провокацій було мало. Якщо порівнювати з президентськими виборами, то парламентські відзначились більшою кількістю заяв та повідомлень про порушення. Але справжня кількість дійсних порушень була значно менша. Це свідчить про те, що люди стали більш свідомі, почали цікавитися виборами та переживати за їх процес. Саме розклейка агітації за кандидата на громадському транспорті, що заборонено, і на бордах реклама, скажімо так, агітація без вихідних даних. Були спроби виносу бюлетнів, ми і минулого разу попереджали і притягли до відповідальності, і, на жаль, цього разу також маємо такий випадок. Були хуліганські дії, були спроби там самоспалення в Нікопольському районі. Також була там, знову ж таки, була заявка як підкуп виборців. Це на Тополі у нас була продажа пиріжків по 5 копійок. Щодо дня тиші, то громадські активісти опори нарахували по області більше 30 заяв про порушення агітації. А вже 21 липня вони спостерігали недоброякісну роботу дільничних, виборчих комісій та окружних. Це пов'язано з тим, що напередодні було зроблено дуже багато замін, тому люди просто не могли вчасно увійти в курс справ. Були навіть такі випадки, коли члени комісії не встигали набути своїх повноважень. Одним з важливих порушень, які ми вважаємо, що теоретично міг мати вплив на результати волевиявлення, це розміщення інформаційних плакатів з недостовірною інформацією про кандидатів. Такі випадки ми виявили в 27-му та 37-му виборчому окрузі. Це в Дніпрі та навкруги Кривого Рогу, це 37-й округ. Там була розміщена неповна інформація в 27-му окрузі, а в 37-му взагалі неправильна. Також на парламентських виборах дуже активно застосовувалася техніка атаки клонів. Це так звані технічні кандидати з однаковим прізвищем, які відтягують голоси у лідера перегонів. Вони були представлені практично на всіх виборчих округах. Аліна Мирко, Юрій Краснощок, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».